Сьогодні в Україні відзначається День піхоти – свято сильних, мужніх та відважних. Метою його появи є вшанування героїзму воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових військових частин і підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Сьогодні відзначається День піхоти, але основна частка наших бійців знаходяться на сході України, захищають наші кордони. Ну, але так як і тут військовослужбовці, які залишились в пункті постійної дислокації, ми для них теж робимо такі урочистості, аби військовослужбовці розуміли, пам'ятали про героїчні вчинки військовослужбовців, які віддали життя за Україну. Відзначили цей святковий день концертом духового оркестру. Також нагородили кращих службовців грамотами та цінними подарунками. Сьогоднішні заходи приурочені до Дня піхотинця, до Дня піхоти. Дуже добре, що у нас в країні відмічається таке свято, оскільки це підтримує, в моєму напрямку, морально-психологічний стан всіх військовослужбовців. Це дає їм зрозуміти, що про них не забули, оскільки піхота – це ті люди, які йдуть у бій, ті, які безпосередньо стикаються з противником, і про них не варто забувати. Датою відзначення свято було обрано 6 травня не випадково, адже саме цього дня була здобута перемога в битві біля Жовтих Вод. У 1648 році під проводом Богдана Хмельницького був виграний бій нашими козаками. І це сьогодні є пам'ятна дата для нас. Я в Збройних силах з 2013 року. Свою службу починала в стрію, потім продовжувала в Національній академії сухопутних військ. Після випуску по направленню попала в Закарпатський легіон. Нині українські піхотинці з честю виконують свій обов'язок перед народом, демонструючи вірність військовій присязі, відповідальність, високий бойовий вишкіл і професіоналізм. Наразі вони несуть найбільше навантаження та відіграють вирішальну роль у ході виконання завдань операції Об'єднаних сил.